Доброго дня! Сьогодні хочеться представити справжню перлину нашого краю. А саме, це Ставищенський районний краєзнавчий музей. І це думка не лише нас, працівників музею, а й відвідувачів, гостей, які приїздять з інших районів, областей та навіть країн. Завітаємо до нашого музею! Ставищенський районний краєзнавчий музей знаходиться не в звичайному місці, а в самому Графському палаці, який побудований ще всередині 19 століття і був гостьовим будинком родини Браницьких, гербу Корчаків. І вони, як і ми, працівники музею, радо зустрічали в ньому почесних гостей. Проходячи коридорами музею, ми бачимо величезну колекцію картин народних художників України, членів спілки художників України. Серед них і роботи Оксани Сльоти, Віри Баринової-Кулеби, Едуарда Базилянського, Станіслава Серветника, Володимира Кравченка, Володимира Сингаївського, Олега Приходько, на яких живописці зобразили красу української природи, сільські краєвиди, звичайне селянське буття у різноманітних виявленнях, які пройняті ідеєю незнищенної генетичної пам'яті нашого народу. Серед колекції картин чільне місце займають роботи наших місцевих художників Леоніда Литвинця, Казиміра Ліжевського, Анатолія Усика. Тут бачимо і портрет засновника нашого краєзнавчого музею Василя Полікарповича Волошина, який почав створення його з 1985 року. Ця зала присвячена природі нашого краю. В ній ви ознайомитеся з рослинним та тваринним світом Ставищенщини та України в цілому. Дізнаєтеся про флору та фауну наших лісів, а також про тих, хто їх доглядає та оберігає. Серед цікавих експонатів є і орел степовий, і кабан дикий, дідух з гілок дерев, які ростуть у нашому районі, їх хвороби, колекцію риб та комах та багато іншого. В історичній залі можна прослідкувати за тим, як заснувалося Ставище, історію краю за часів козаччини і поринути в ті тисячоліття ще до його виникнення. Саме тут є велика кількість і археологічних знахідок часів кам'яного, мідного та бронзового віків, скіфського періоду. Черняхівської культури, знаряддя праці та елементи посуду давніх слов'ян та жителів Київської Русі. Зброя козаків та їхні музичні інструменти. Макет Запорізької Січі. Відчути атмосферу свята при зустрічі з жителями Ставищ гетьмана Богдана Хмельницького завдяки картині Володимира Сингаївського «В'їзд Богдана Хмельницького в Ставище». Простежити процес виробництва домотканого полотна, згадати гончарну справу та інше. Наступна зала дає змогу згадати
наших земляків, які брали участь у військових конфліктах на територіях інших держав. На жаль, не всі повернулись живими. В слідуючій залі відвідувачі дізнаються про ставища 20-40-х років, пов'язані з встановленням радянської влади на території району, згадавши період НЕПу, колективізації, пролистають сторінки книги пам'яті жертв Голодомору. У залі також присутня експозиція предметів побуту, сільськогосподарський реманент, тогочасні меблі, знаряддя для обробітку землі та інше. Дана зала відкриває ще одну сторінку трагічної історії нашого селища, а саме роки Другої світової війни. На стендах, які тут розміщені, ми можемо побачити героїв тієї війни. Бойовий шлях 6-ї танкової армії, партизанського загону імені Чкалова. На полицях ви побачите військову форму, зброю та речі, якими користувалися солдати, фронтовий телефон, патефони та гармонь. Картини, присвячені тим подіям, навіюють сум та не дають забути подвиги наших земляків. В наступній залі ви пересвідчитесь в героїзмі наших жителів, які брали участь у ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Далі на відвідувачів чекають стенди з інформацією про символіку селища та району, про архітектурні пам'ятки, як ставище розбудовувалося в 50-90-х роках, про підприємства та організації, що діяли на території Ставищенщини, і таке інше. Виставкова зала відкриває красу та вмілість рук людських. Адже в ній є і куточок декоративно-прикладного мистецтва, де виставлені роботи аматорів народного мистецтва нашого Ставищенського краю. Тут і вишиванки, вік яких сягає понад 130 років, вироби з дерева, фарфору та глини, картини з соломки, чеканки та різьблені. Також у цій залі є експозиція, присвячена українському генію Тарасу Григоровичу Шевченку. Скульптури та картини українських митців, виставка картин польського художника Леона Вичулковського, який проживав у графському будинку та творив на теренах Ставищенщини. І на сам кінець вас зацікавить експозиція техніки минулого століття. Тож запрошуємо вас відвідати наш Ставищенський районний краєзнавчий музей. Гарантуємо, що буде цікаво.